друзі, сьогодні тема моєї доповіді – це Apache Kudu. Хто чув, хто не чув, це значить, що це таке, чому воно з'явилося, які там переваги, недоліки, якісь такі основні моменти. Таке більше овервью, хоча ну, деякі моменти будуть трошечки глибші. Там тому називається closer look. Отже, що таке Kudu? Хто знає? Така тваринка, антилопа, та, яка високо скаче. Тобто, кажеться, можна сказати, що ще одна тварина, антилопа в зоопарку Big Data. Знаєте, які ще є антилопи? В Hadoop environment. Знаєте? Імпала є така. Сестра. Добре, отже, чому Kudu? Та, тобто, ми знаємо, що на ринку вже є дуже багато різних сторіджів різного типу. Та, тобто, є реляційні сторіджі, які там гірше скеляться, мають свої переваги. Є Big Data сторіджі своїми плюсами і мінусами. Чому? Чому новий сторідж? Ну, це хороше питання. Тобто, і життя перед Kudu. Та, тобто, зазвичай, ну, можна, якщо ми говоримо все-таки про Big Data, та, оскільки ми, ну, реляційні сторіджі – це окрема тема. Коли ми говоримо про Big Data, коли нам треба дуже багато всього скейлити, можна розділити сторіджі на, скажімо, на такі дві частини. Там, з одної сторони є ті, які мають швидкий рандомний доступ, та, типу HBase, Cassandra, коли можна швидко по ключу ну, чи інші key-based storage, які дуже гарно скеляться. Але ну, в них є така основна фіча, що дуже швидко, значить, random access по ключу ми можемо дістати те value, яке нам потрібно. Але в них є мінус, це те, що коли ми хочемо робити якісь скани, аналітичні запити, та, тоді це вже неефективно. Та, є різні воркараунди, можна причепити імпалу до HBase. Та не знаю, чи хтось це пробував робити, але ну, це не означає, що якщо є SQL-інтерфейс якийсь до HBase, що це буде ефективно, та, і що це варто робити. Це більше такі, як для зручності, для певних сценаріїв. З іншої сторони, є така дуже класна штука, як паркет, хто чув. Сторідж, який це на основі, ну, в Hadoop environment, на основі HDFS можна будувати дуже такий ефективний column store. Є storage, який зроблений, як називається, після Google Dremel, здається. Ні. І, тобто, але там є яка основна фіча, що є дуже класні скани працюють, але гірше працює random access, і є такий великий мінус, що він є... ну, не можна робити апдейти і деліти. Та, тобто, вже коли в нас є аналітичні сценарії, і коли нам треба робити якісь оновлення, тоді вже треба дуже багато різних воркараундів робити. Та. Відповідно, як такий життєве рішення, це є так звана лямбда-архітектура, та, коли ми поєднуємо обидва типи цих сторіджів. Та? Тобто, з одної сторони, тобто є один такий стрім для... ну, я, окей, не буду багато говорити про лямбду, думаю, що багато хто з вас знає. Та? Але для реал-тайму ми використовуємо одні сторіджі, коли ми хочемо якісь історичні запити, аналітичні, ми використовуємо інші сторіджі. Та? Відповідно, нам треба тоді будувати досить складне рішення, коли ми сапортуємо два сториджі, коли нам треба робити синхронізацію. Це призводить до дуже ну, таких великих оверхедів в процесі імплементації. Та, особливо, коли в нас є такі речі, як, наприклад, late raving data, та, коли приходять дані, якісь апдейти заднім числом, наприклад. Та, наприклад, коли є в паркеті, ми вже порахували якісь преагрегації,
І ми бачимо, що прийшли якісь корекшени, тобто якщо це якісь фінансові дані або ще щось. Нам треба проапдейтити, наприклад, сумарні дані по прибутку за попередній місяць. Та, оскільки ми вже це маємо порахований при агрегації в паркеті, тобто ми не можемо просто взяти проапдейтити. Тоді треба це ремувати, дропати, перекалькульовувати. Ну, це досить такі складні сценарії. І отже, власне, чому це така була основна мотивація, чому на ринок прийшов новий сторідж, нова тваринка. Це так званий happy medium, як кажуть її розробники, та щаслива середина. І в чому вона щаслива? Ну, з одної сторони, дозволяє підтримувати досить високий throughput. Тобто, якщо порівнювати там з H-Base, з Cassandra, це речі, які порівнювальні. І з іншої сторони, дозволяє робити ефективні аналітичні запити, типу паркета. Тут, як говорили розробники, що початковий гол був не гірше, ніж в два рази за паркет з імпалою. Якось так. Це зрозуміла ідея, які запитання. Окей, рухаємося далі. Окей, тоді далі поговоримо трошки про, власне, дата-модель. Значить, що дає нам, які основні можливості дає нам Apache Kudu? Якщо ми говоримо про дата-модель, це дуже така приємна річ для тих людей, які звикли працювати з реляційними базами даних. Тому що на хай-левелі модель є реляційна. Тобто класичні речі, які є в реляційних базах даних, це таблички. Значить, дані складаються в таблички. Таблички складаються з якогось набору колонок. Кожна колонка має якийсь свій строгий тип. Про типи ми ще можемо трошки пізніше поговоримо окремо. Основні типи, значить, підтримуються це string, integer, boolean. Значить, і те, що відрізняє Kudu від інших багатьох distributed data warehouse, які є на розподілених системах, що є, значить, інфорсується primary ключі. То, що, в принципі, звично для там Cassandra, HBase, тобто і всіх key value storage, тобто є ключ. Тобто кожна таблиця має мати обов'язково primary key. І, що важливо, він інфорсується. І з іншої сторони є ефективні апдейти і деліти. Чому я наголошую на слові «інфорсується»? Тому що, насправді, з одної сторони, це очевидно для тих, хто працює там з SQL Server, MySQL, constraint він інфорсується, ти не можеш вставити дублікат. Але з іншої сторони, насправді це не є зовсім очевидно, тому що навіть такі хардкорні distributed data warehouse, наприклад, як HP Vertica, якщо хтось працював, тобто там констрейнти формально є, але вони не інфорсуються. Тобто ми можемо сказати, що от в цій таблиці є primary ключ на там двох колонках, але ми можемо вставляти дублікати і сервер це пропускає. Це зроблено для того, щоб підтримувати високий throughput, performance і так далі. Потім ми можемо сказати, провір мені primary ключ, і тобі Vertica скаже, ой, все погано в тебе. Тобто тоді треба якісь додаткові кроки робити. Тобто насправді це не зовсім очевидно, тому я на цим наголошую. Далі, значить, що дозволяє Kudu? Kudu дозволяє, звісно, записувати дані різними способами. Тобто способи є два, значить, основних. Це через API, який надає Kudu. Тут, до речі, якраз можна відразу зауважити, що в цьому плані Kudu відрізняється від паркета. Тому що паркет – це просто ефективний формат файла. І все. Тобто паркет не дає ніякого API. А Kudu дає свій API,
які можна використовувати через там набір клієнтів, там Java, C++ і питонівський. Та питонівський побудований на зверху як надбудова на C++. І з іншої сторони можна використовувати і Impala або Spark SQL. Та, і значить, ми можемо робити інсерти, апдейти і деліти. Та, хоча відразу можна сказати, що транзакції в повному розумінні цього слова Kudu не підтримується. Якщо говорити про read операції, ну знову ж таки, це API і SQL, ми можемо, ну, на відміну від, наприклад, Cassandra, та, тобто ми можемо вказувати предикати в такому класичному досить розумінні цього слова. Тобто, коли ми можемо писати SQL, писати where, тобто фільтри, які нам потрібно, тобто фільтрувати колонки по різним, тобто, ну, тобто різними способами. Як повноцінний реляційний сторідж. Та? Тому що, не знаю, хто працює з Касандрою, та хто перший раз починає, наприклад, відкриває Касандру, CQL, та? Тобто ніби приємний SQL інтерфейс, але ти пишеш, не знаю, там order by, там, чи where, якась там колонка дорівнює чомусь, відразу вивалюється помилка, що це, ну, робити не можна, та по замовчу. Окей. Ну, як я вже говорив, тобто є питонівський API. Та, тут такий маленький, тобто є API, в тому числі питонівський. Є маленький приклад коду. Тут, ну, можна трішки зупинитися, тому що я вже там далі буду згадувати. Та, апдейти, інсерти і деліти, ну, точніше, апдейти і деліти ми можемо робити тільки по ключу. Та? Тобто тут маленький кусочок коду, який показує, що, ну, наприклад, якщо нам треба... У мене питання по апдейтам і делітам. Mm-hmm. От я знаю, що це погана практика в Касандрі робити апдейти, деліти, а як ще до Apache Kudu. Апдейти, деліти. Але це треба робити? Це хороше запитання. Тут дійсно треба підтримувати баланс. Та, ну, тобто, все-таки Kudu – це в основному для аналітичних сценаріїв. Та, і ми припускаємо, що апдейти є, але не багато. Та. Тобто це хороше зауваження. Та. Якщо апдейтів дуже багато, то це може потім трошки погіршувати продуктивність системи. Ну, так, це таке правило працює. По великому рахунку. Краще робити транкейт і записувати екзамен. Ну, взагалі так, але, ну, часто сценарії нам, ну, ми не можемо транкейтити цілу таблицю. Та нам треба, от хто знає Data Warehouse, там трошки підходи. Та, наприклад, є в нас якийсь акумулятивний снапшот факт таблиця, та? Тобто, яка має різні кроки workflow. Та? Тобто, у нас, наприклад, процес проходить по різним крокам workflow, і ми знаємо, що, ну, тобто, відбулася якась подія, тобто якийсь процес перейшов з стану А в стан Б. Та? Тобто нам треба факт таблиці, рядочок, просто проапдейтити одну ячейку. Та? Тобто, що перейшов в новий крок, та? Дату нового кроку вставити. Ну, тобто нам треба проапдейтити один row, ну, тобто ми не можемо делітати, ну, транкейтити цілу таблицю. Та? Тобто. А правильно я розумію, що будь-який апдейт, як і Cassandra, це новий запис, і при вичитці даних ми потім поговоримо про це. Вичитати. Трошки поговоримо. Ну, дечому схоже з Cassandra, а дечому відрізняється. Але так, це, ну, storage основний є immutable. І потім, тобто, апдейт це є окремий такий, ну, окей, потім про це поговоримо. Окремий, в окремому місці зберігається, потім мерчиться. Значить, тут приклад, як делітаються рядки, і коли нам треба зробити це не по праймарі ключу. Да? Тут, значить, що ми маємо? Спочатку створюємо сесію, потім відкриваємо сканер, тобто ми сканером спочатку вичитали ті таблиці, які нам треба видалити, та? Тобто я тут додаю предикат, add predicate, тобто що в якійсь таблиці там, ну, мені треба якийсь пакет виділити, який не є primary ключу. Тобто спочатку вибираються ті рядки, які нам треба видалити не по primary ключу, потім, ну, тобто в
циклі, значить, ми проходимося по набору цих колон, по набору цих рядочків. Відкриваємо такий delete statement, потім кажемо йому apply цей delete. Після циклу в кінці, ну, тобто одним таким підходом флашаємо зміни на сервер. Окей, я по цьому запитання, по моделі. Є запитання по протоколу. Тобто ви сказали, що є API, C++, Python, Java, а є якісь мережеві відкриті протокол? Ну, я не бачив ніде. То якщо хочеш якісь інші технології, то треба дивитися в сторону C++, щоб якось. Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Ну, тут трішки якраз поговоримо про storage layout. Власне, як зберігається? Ну, трохи поговоримо, та, тому що це насправді, там, тобто, якщо залізти дуже глибоко, deep dive, це трошки вимагає багато часу, такий трошки high-level overview. Ну, взагалі, ще раз, яка мета ну, Kudu взагалі і, відповідно, storage, який заточений під ці сценарії? Та, тобто, це швидкі скани по колонках, та, тобто, коли ми маємо аналітичні запити, там треба якісь агрегації робити та, по місяцях, за якісь великі проміжки часу. Та. Тому, тобто, тут є наслідуваний підхід так званого column store підходу. Та, коли в нас є кожна колонка зберігається окремо. Та. Тобто дані зберігаються не по рядочкам, а по колонкам. І це дає також свої переваги, тому що можна ефективно, по-перше, застосувати інкодінг, алгоритми, які ефективніше зберігають на диску. Та? Тобто, якщо ми маємо, наприклад, там, оскільки колонка має фіксований тип, ми можемо ефективно накласти різний, тобто, значить, ефективно покласти це на сторіч, та? Тобто скомпресувавши. Та? Тобто є там різні багато підходів. Наприклад, якщо у нас є одинички, двійки, там ми можемо сказати, що одиничка, тобто 100 раз, двійка 200 раз. Та? Тобто ну, ефективно застосувати алгоритми енкодінгу і, відповідно, ще компресування. Значить, знову ж таки, потрібно надати досить хороший продуктивність для апдейтів. Ну і що декларують також засновники, це consistency в перформансі. Та? Тобто, що сервер поводить себе стабільно. Та? Тобто нема такого, що якісь періоди часу дуже все прекрасно, а потім там все падає по продуктивності. Та? Тобто є consistency в перформансі. Ну, мені з мого досвіду поки що це важко сказати, тому що насправді ще так дуже багато ми не працювали з Kudu, але ну, загалом це більш-менш, я би сказав, що правдиво, можна прийняти за правду. Ну, як, значить, по сторіджу трішки поговоримо. Тобто, як і в схожі до таких big data сторіджів, як HBase і Cassandra, та, тобто є розділення. Спочатку є, ну, зрештою не тільки, є багато сторіджів, так само Vertica. Є частина, яка живе спочатку в пам'яті, є частина на диску. Та, в пам'яті, значить, спочатку всі зміни, які приходять до нас на сервер, вони заходять в пам'ять. Та, тобто інсерти, апдейти, деліти, вони всі заходять в так званий memory row set. Та. Memory row set. І, тобто, якщо ми говоримо про те, як він реалізований Kudu, це є значить, реалізований за допомогою збалансованого дерева. Там B3 алгоритму, тобто у нас структур даних, які насправді дуже часто зустрічаються в різних сторіджах. І що можна сказати про ще memory row set, що значить, це збалансоване дерево, дані зберігаються якраз в цій області не по колонкам, а по рядкам. Ну, схоже до того, як реалізований кластерний індекс, наприклад, в SQL сервері або там, Postgres. Та? Тобто, коли в нас є збалансоване дерево, на листках живуть самі дані. Ну, і є ще ну, набір різних оптимізацій, які
спрямовані на те, щоб різного роду запити виконувалися ефективно. Зокрема, сканування листочків, та, коли нам треба відсканувати якусь область, воно відбувається ефективно, тому що там є ряд оптимізацій, тобто листкові ноди там між собою зв'язані і так далі. І тільки в цій області пам'яті дані зберігаються по рядкам, а не по колонкам. Коли вони флешуються на диск, тоді дані вже організовані трішки іншим чином. Там, тобто, по-перше, розділяються по колонкам, так, як я вже говорив, для того, взагалі для чого аналітичні сториджі часто роблять збереження даних не по рядкам, а по колонкам. Як ви думаєте? Створити нову колонку потрібно дуже часто. Так, одна з причин. Можна тільки окремі колонки задіяти. Так. Плюс вони відправили в обозі, це означає, що один автоматично реалізований. Ще раз. Плюс що? Сортування, коли використовується, всередині колонки сторіджі, коли їх сортує. Сортування зберігається компактніше на диску. Тобто, наприклад, в пакеті за рахунок інкодинг схеми дозволяє робити або дельта, або. Так, дякую. Тобто, слушні зауваження. По-перше, якщо ми хочемо зробити якусь зміну схеми, тобто додати колонку, та, тоді це зробити відносно нескладно. Та? Тобто, не треба, якщо в нас би було по рядкам, тоді треба там виділяти, це набагато складніше. Та? Так можна просто якийсь кусок нової сториджа виділити під нову колонку. А з іншої сторони, дуже важливо це те, що ми, коли говоримо про аналітичні сценарії, ми часто в нас дані, грубо кажучи, таблиці мають дуже велику кількість колонок. Та? Наприклад, якийсь там факт таблиці, дуже, дуже багато різних мають атрибутів і межерів. Та? А аналітичний запит зазвичай він вибирає, зазвичай нам не потрібно вибирати всі колонки. Та? Якщо б ми вибирали всі колонки, select зірочка, та? То це вже для таких типу сторіджів це погано. Та? Це bad practice. Тобто це бажано уникати, взагалі кажучи. Тобто часто для аналітичних запитів нам треба підбирати тільки якийсь набір колонок, і відповідно ми звертаємось до диску тільки до тих колонок, які нам потрібні. Та? Стосовно сортування по колонках, тут насправді трішки складніше, та? Тому що насправді ми не можемо сортувати всі колонки тоді, тому що колонки нам потім треба зв'язувати між собою. Окей, це така трошки складніша тема, але те, що інкодінг і компресінг працює набагато краще, це правда. Та? Тобто футпринт на диску набагато менший, тобто дискові операції набагато менше. Там це добре для перформансу. Отже, дані зберігаються окремо по колонкам. Колонки – це насправді в собі це теж складніша структура, яка має, тобто набір значень, як суцільний такий блок зберігається, плюс знову ж таки збалансоване дерево для того, щоб швидко доступитися по офсету та по номеру колонки. Тому що приблизно як працює запит. Тобто ми спочатку, коли в нас є предикат по одним колонкам, та, тобто а потім нам треба вибрати іншу колонку. Тобто ми предикат кажемо, дайте нам дані за такий-то день. Та? Тобто ми по колонці, де в нас зберігаються дати, вибираємо дані за той день, який нам потрібно. Та? Тобто ми тоді знаємо, що нам треба вибрати дані з рядочка там 2500 до там, не знаю, 3000. Та? Тобто в нас є якийсь офсет. Потім ми з тим офсетом йдемо в іншу колонку і кажемо, дай нам от по цьому збалансованому дереву, дай нам мені оці дані від номера 2500 по 3000. Та? Для цього такі різні ще додаткові структури, як а-ля такий міні-індекс збалансований. Та? Так більш-менш проговорили це. Там. А чи в цих структурах, в таблицях є схема? Є якісь проблеми з нулами? Mm,
ну як, тобто колонка, коли ми визначаємо таблицю, ми вказуємо тип колонки, та, тобто колонка – це у нас є фіксованого типу схем. Підтримується схема, що всі поля мають бути. Ні, ну, тобто можна нали, ну, тобто з тим проблем немає, тобто нали можна сторити так само, так. Будуть сторитися. Так, так. Ну, як саме сториться нали, я так не можу сказати, чи вони займають місце додаткове. Ну, мабуть, займають, але так в паркеті це зроблено досить ефективно, тобто там майже... Я маю на увазі, якщо ми якесь поле пропустимо, воно на диску збережеться, як там нал, чи просто його не буде? Ну, тут треба так, тут треба акуратно. Тобто, взагалі, ну, хороша практика, коли ми визначаємо таблицю, ну, явно вказати. Ну, по-перше, для себе зрозуміти, чи ми допускаємо нали, чи ні. А потім явно вказати. І потім там, ну, в мене був, я просто недавно буквально теж помітив такий цікавий прикол. Тобто, по замовчуванню сервер створює як not null, вважає колонку. І потім, коли я вставляв рекорди через імпалу, і там, тобто, я вставляв 100 рекордів, там такий робив маленький тест, і, тобто, там третя частина були нали. Ну, я спеціально ставляв нали. І, ну, імпала просто тихо їх не вставила. Та? Ставила тільки, ну, 60 рекордів, які були не з налами. Та? Тобто, а потім, коли я проапдейтив схему, сказав явно, от, що ця колонка допускає нали, тоді все окей. Та? Вставилися всі рядки. Та? Тобто, це хороше зауваження, треба мати на увазі. Значить, далі, крім цих основних ровсетів в меморі і ровсет на диску, є ще дельти. Так? Тобто дельти – це є окрема структура, тут я вже не малював, та схожа на… Дельти є також, окей, дельти – це зміни, та? Апдейти і деліти. І дельти так само поділяються на дельта, які живуть в пам'яті, in memory. Та, і вони мають схожу структуру до цих, ну, до ось цих, там, до memory ровсетів, і дельти, які живуть на диску. Та. Потім, тобто всі апдейти, які приходять, деліти, вони зберігаються в окремій структурі, тій дельті, та, і потім тихенько, поступово мерджуються з основним ровсетом. Коли ми говоримо про, ну, маючи таку структуру, та, і значить, що відбувається, коли ми вставляємо нові дані? Та? Тобто, якщо коли ми вставляємо нові дані, оскільки в нас є enforce і це primary ключ, то нам спочатку треба провірити, чи новий рядок не існує вже. Та? Тому є ще додаткова структура, яка називається Bloom Filter. Та? Думаю, що ви також чули, це така досить поширена структура даних, яка фактично всюди використовується, майже всіх сториджах. І це вона що дозволяє зробити? Вона дозволяє сказати, чи цей ключ вже є, та, на диску. Але причому, ну, це не, вона не дає точної відповіді, вона каже, що або його немає, або, можливо, він є. Та? Тобто, ну, коли в сценарії його немає, ну, це добре, це гарантується. Та? Тоді ми можемо сміло вставляти новий рядочок. Якщо Bloom Filter каже, можливо, є, тоді нам треба ще раз зайти в той окремий ровсет, дисковий ровсет, де він потенційно може бути, і ще раз явно провірити, чи він дійсно є. Так? Тому, тобто, кожен раз інсерт, коли є інсерт, тобто є такий невеличкий оверхед на те, щоб перевірити, чи primary ключ, ну, щоб заінфорсити primary ключ. Так. Задалося memory ровсет, де зберігаються всі зміни, і диск ровсет. Як взагалі весь шлях апдейт? Тому що memory ровсет – це тільки memory. Це означає, що питання відносно надійності постає. Тобто, якщо порівняти з HBase, HBase пише, знаєте, як log файл, і тільки після того сидить memory робить свої оптимізації. Це означає, що якщо навіть кинути, то всі питання надійності, тому що почитається log, як тут. Так, ну, тут все гаразд з тим. Тут теж є write-ahead log. Він є перший джейлог, куди попадає? Та-та, там в мене теж трошки далі є про це. Та, тобто, як відбувається читання, то, ну, так я вже трішки згадував. Та? Тобто, спочатку є предикати на
Ну, тобто вичитується, значить, коли ми задаємо запит з якимись предикатами, виконуються ті предикати на певних колонках. Потім, значить, повертається, значить, офсет даних, які нас цікавить. Потім ми робимо скани по цих офсетах і вибираємо ті дані, які нам потрібні. Після того ми ще мусимо провірити, чи дельта ці сториджі, чи нема там ще окремих апдейтів по цих значеннях. Приблизно так. Окей? Ну і так. А оця дельта – це більш якийсь кеш, чи це materialized view? Mm-hmm. Ну, тобто дельта, я ж кажу, тобто це з одної сторони є кеш, який живе в пам'яті. Якщо він перенасичується, то він флешиться на диск. Диск, ну, теж він досить ефективно зберігає на диску. Тобто він, якщо є якась дельта по двом фільтру, він розуміє, можливо, там дельта, і воно спочатку там подивиться, а потім… Mm-hmm. Ну, приблизно так. Тобто там є блум-фільтри теж по дельтах. А яким чином воно працює, якщо під час того буде відбуватися апдейт або інсерт, або ж якісь інші операції? Чи воно пускає ну, там якісь досить тривалий у часі, кількості даних? Чи саме час ми робимо ще апдейти? Ну, там в мене далі є. Там є consistency левели. Окей. Ще питання? Окей. Ну і відповідно є знову ж таки така річ як compaction, та я не знаю, як це по-українськи сказати правильно. Часто мене. Прошу? Просування. Пресування. Спресування. Зливання, не знаю. У мене є трохи проблема з українськими термінами. Вибачайте за ці англіцизми. Отже, компакшени є двох типів. Значить, це дельта, які, значить, зливання дельти в основний сторідж, тобто є якийсь мейтененс, така бекграунд джоба, яка провіряє, що вже ну, є велика кількість таких оновлень, які варто замерджити. І ровсет компакшен. Тобто дискові ровсети вони нарізаються переважно по 32 мегабайти. Такі куски, та. І мета його зливання – це дві основні мети, дві причини. Значить, це ремувнути рядочки, які делітнулися, та. І для оптимізації також в кожен диск ровсет він також описується ренджем ключів, які в ньому є всередині. Та. Ну, це також для оптимізації. Та. По праймері ключу є рендж, які живуть в цьому диск-ровсеті. І ну, оскільки в праймері ключ інфорсується, тобто кожен праймері, якийсь кожен рядок з якимось конкретним праймері ключом ну, живе в одному диск-ровсеті. Але ну, оскільки є різні сценарії та заливання даних, може бути, що рейнджі праймері ключів перетинаються та, в різних диск-ровсетах. І з часом, якщо ну, вони сильно перетинаються, то це стає неефективно витягувати дані по праймері ключу. Тому що ми кажемо, праймері ключ такий, там, не знаю, тисячі перший, в якому диск-ровсеті живе. Ну і ми тоді дивимося, та, в кожній оці рейнджі для кожного диск-ровсета. Ну, якщо вони перетинаються, може бути, що ми мусимо тоді посканувати багато диск-ровсетів. Тому ну, мета компакшена – це зливання. Покращити також оці, ну, структуру таким чином, щоб ці ровсети ну, менше перетиналися. Окей. Тому, значить, ну, якщо знову ж таки порівнювати Kudu з якимись ну, знову ж таки, там, з H-Base, то ну, є деякі трейд-оффи, та? Ті бенефіти, які дає Kudu. Ну, тому, як вже говорили, що рандом апдейти можуть бути трохи повільніше, ніж в якихось аналогічних там, сториджах типу H-Base, тому що ну, треба робити деякі надлишкові операції, деякі додаткові лукапи. Ну і так само, якщо ми витягуємо якусь один рядок, він також може бути повільніше, особливо, якщо є багато апдейтів.
Окей, є по цьому запитання ще? Питання, як робиться система під час компакшену? Так, це хороше запитання. Ну, як я казав, тобто, ну, взагалі, в мене практичний досвід, тобто, у нас є проєкт, ну, на жаль, ще він досі в стані активного девелопменту. Тобто, ну, такого продакшн, навантаження великого, ну, були трошки емулювали, але, ну, на жаль, не можу сказати. Такої вичерпної відповіді не можу дати. Тобто, ну, в процесі, ну, на dev environment це, ну, невеликий кластер, там, три ноди. Відповідно, ну, поводиться стабільно, та, але, ну, такої дуже вичерпної відповіді не можу сказати, на жаль. Який час цього компакшену? Скільки це швидко? Це мілісекунди? Та, ну, це швидко загалом. Тобто, вони, та, тобто, ну, є багато таких спічів від самого Куду, які говорять, що, ну, вони дуже сильно це все оптимізовували і, ну, в плані стабільності і передбачуваності, та? Що можливо, ну, можливо, не мілісекунди, та? Але що це завжди такий якийсь predictive час, і він недовгий, та? No longer, такий, no long compaction, та? Якщо, ну, якось. Можете подивитися, які в мене середовище буквально навантаження, як у цепу, які компакти, існує, скільки було апдейтів існуючих, як інсайтів, як це відображалося на фізичній, особливо на такої стані дискусії? Ну, дивіться, так. Ну, в мене нема такого бенчмарку широкого. Взагалі, тобто, наш проєкт вже десь, ну, більше півроку триває. З Куду, ну, мабуть, місяців 8. Значить, коли починали Куду, це там в кінці є, та, в болючих, як це, болючих точки, та, Куду. Тобто, коли починали, це був Куду 0.6, бета, така жорстка, та, взагалі купою багів. Зараз це вже, значить, пережили вони реліз 1.0, зараз є вже 1.2, зараз вже Cloudera офіційно включила в дистрибутив, запустила маркетинг-кампанію. Та? Тобто буквально, ну, 2 місяці, як вона вже хороша стала, стабільна версія. Та? Перед тим, ну, це така була бета-бета, коли дуже динамічно, все дуже міняється. Та? І тому те, що ти міряєш сьогодні, через тиждень, воно, ну, вже, ну, типу, інакше, та, себе поводиться. Тому там таких розгорнутих цифр, ну, в мене немає. Ну, в нас сценарій така, потім також трошки поговоримо про кейс стадії. Та? Тобто такий аналітичний, коли є досить багато інсертів таких порядкових, але не багато апдейтів. Ще є запитання? Все-таки по компакшену це в фоні робиться по тим трешолдам? Чи це якось вночі? Це в фоні там, в бекграунд процес такий. Ну, який там. Ну, це, який, знову ж таки, оці дельта, дельта компакшн залежить, знову ж таки, від сценарію. Та? Тобто, чи є багато апдейтів, чи ні. Він може взагалі дуже рідко відбуватися, якщо мало апдейт. Оце зливання диск-кросетів, він також по потребі відбувається. Тобто, ну, по срешолдам, але там, ну, важко сказати, коли точно, там, коли набиваються дані. Окей, добре, рухаємося далі. Я, напевно, не знаю, як по часу. Якщо дуже довго, то ви кажіть. Кластер архітектура. Значить, Куду – це кластерне рішення. Там big data, дистрибутивна система. Значить, які ролі? Значить, і, ну, на відміну від Касандри, та, є master-slave підхід. Та? Тобто є, значить, мастер-сервер, ну, взагалі мастер-сервер, та, який може реплікуватися для надійності, для фейловера, і є набір так званих таблет-серверів. Значить, мастер-сервер це більше відповідає за метадані, за таку роботу в цілому сервера. Самі дані живуть, тобто, інформація, яка мета-інформація, та? Тобто це, тобто мастер-сервер тримає в себе інформацію, але це такого більш такого, це мета-інформація, яка описує кластер. Та? Самі дані живуть на таблет-серверах.
Та? І вони нарізаються на партиції, які називаються таблетками. Значить, кожна партиція таблет, значить, ну, може реплікуватися. Та? Тобто в процесі реплікації, значить, один з них вважається лідером, мастером в даних. Ну, давайте називати це лідером. І два фоловери. Ну, два. Тобто на цьому прикладі. Якщо в нас тут є replication factor 3, та, то ми маємо, значить, ми нарізаємо нашу табличку на партиції. Значить, по кожній партиції є один лідер і фоловери. Та? Тобто, і та, лідери розкидаються більш-менш рівномірно якраз по таблет-серверам. Власне, ну, от кудомастер, він відповідає за, ну, основні, значить, функції – це каталог-менеджер, тобто, що де живе, і кластер-координація. Та? Тобто, якщо там відвалився один таблет-сервер, куди перекласти нову репліку і так далі. Ну, така більше функція наглядача мастера. Ну, давайте трошки тоді більше поговоримо про… Там. Правильно розумієш, що виходить, мастер є самовідповідальний? Ну, так, тому радиться, ну, тобто є механізм реплікації самого мастера. Але переключення, такі гаряче переключення мастерів є? Гаряче переключення не можу сказати, чи є. Ну, на жаль, не знаю. Ну, але тут, ну, також треба зауважити, що тут, ну, доволі небагато даних, як таких. Та? Тобто, взагалі, мастері, переважно вся інформація тримається in memory, ну, тому що це така більше мета-інформація, її є небагато. Ну, але так, те, що це проблема, коли падає мастер, це правда. Тому треба про це подбати. Окей? А до кого ми коннектуємося? До мастера? Ні, ми можемо коннектитись до, ну, до будь-якого нода. Ну, не обов'язково. Але потім може редіректитися запит. Тобто там в залежності від навантаженості. Це також. Не обов'язково. Ми можемо на якийсь таблет коннектити. Так, можемо коннектитися. Окей, ще питання? Рухаємося далі. Значить, партиціонування. Ну, партиціонування, як я вже говорив, є горизонтальне, класичне. Значить, так як в Google Big Data, воно називається таблетками. І, ну, як каже Kudu сам, що, значить, підтримується доволі гнучкий підхід по партиціонуванню. Партиціонування є двох основних типів. Там це по хешу. Коли ми задаємо, значить, по яким саме колонкам ми партиціонуємо дані, ці колонки мають бути під множиною primary ключа. Тобто, ну і відповідно, так як в класичному підході, ми використовуємо хеш, коли нам треба рівномірно розмазати наші дані по нодам. Та? І другий підхід – це партиціонування по якимось фіксованому ренджу даних. Та? Тобто, така досить класична річ. Якщо в нас, наприклад, там є якісь історичні дані, ми можемо нарізати партиції по, ну, по якомусь критерію, наприклад, там, за якийсь рік чи за місяці. І можемо це об'єднувати. Та частину, значить, по, якщо у нас там primary ключ, наприклад, там з трьох колонках, ми можемо частину нарізати по хешу, частину по даті. Та? Ну, в цьому вважається гнучкість. Та? Ну, те, що мені особисто не вистачає, це те, що гнучкості, от, наприклад, по самому ренджу, після того, як я, ну, після HP-вертіки, та HP-вертіка можна задати гнучку, що хочу партиціонувати, це не реклама іншого продукту. Значить, в HP-вертиці можна сказати, хочу партиціонувати по місяцю. Та, я задаю функцію по місяцю. Тоді, коли з'являються нові дані за новий місяць, сервер автоматично створює нову партицію. Та?
Ну, тут такого немає. Тут треба явно руками наперед вказати, що з'явився новий місяць, додаємо нову партицію. Та? Тобто треба оновити. Це такий невеличкий мінус. Хоча треба сказати, що ну, такий підхід ну, фіксованого партиціонування він є насправді, ну, зазвичай він такий жорсткий. Навіть, не знаю, в SQL сервері так само треба явно вказати, що новий місяць, нова партиція. Якщо говорити про якісь рекомендації по партиціям, та, ну, перша річ, яка трішки так незвично, хоча насправді досить логічно, це те, що маленькі таблиці ну, не радять партиціонувати. Та, тому що є там у нас були, ну, коли в нас є класичний стар схема модель Data Warehouse, та, тобто є великі факт таблиці і маленькі діменшини. Та, тобто, коли у нас питання, як робити діменшини, ну, тобто, як їх партиціонувати, відповідь проста – не треба. Та, тобто, діменшини, маленькі таблиці, взагалі, до 1 гігабайту, вони кажуть, що не потрібно партиціонувати. Та. Ну, і коли таблиці є більші, тоді, ну, є якась така рекомендація, що там плюс-мінус, партиція – це в межах 1 гігабайту варто робити. Окей? І тут такий маленький теж workaround, ну, питання, як зробити, як таблицю не партиціонувати, тому що по замовчуванню, наприклад, синтаксис імпали, коли ми створюємо табличку через імпалу, імпала по замовчуванню, тобто оця частина, цей statement створення таблиці, там ми бачимо приклад. Ми не можемо пропустити ключове слово distribute by. Тобто треба через імпалу, ну, неможливо не створити партицію. Тобто завжди треба створювати партицію через цей синтаксис. Ну, імпала також досить динамічно адаптовується під Kudu, але на даний момент, ну, це так. Ну, і тоді тут є такий маленький workaround, і я явно вказую, що всі дані помісти мені в одну партицію. Так? Ну, хоча, значить, от, в даному прикладі є табличка зі штатами, та, відповідно, вона невеличка, скільки там штатів в Америці, там 50 чи 60 та, таких меж. Відповідно, оскільки ключик в мене явно завжди більше і нуля, ну, це логічно на рівні створення даних, то я кажу, що помісти мені всі дані в таку партицію, та? Тобто де value більше нуля. Та? Тобто таким чином створюю табличку. Окей? Дуже питання. Там на останньому слайді оці table properties. Що це таке? Угу. Та, ну, на даний момент значить, створення таблиці через імпалу, воно має ось такий синтаксис. Та? Тобто, де треба задавати ще деяку додаткову метаінформацію, яка вказується через так звані table properties. Тобто, і тут також, до речі, оцей сам синтаксис, як я вже казав, в періоду оновлення кожного нової версії Kudu, він дуже сильно змінювався. Та? Було таке, що від версії 1.0 до версії 1.1 Kudu, тобто у нас там були скрипти, які створюють схему, вони взагалі перестали працювати. Треба було переписувати під новий синтаксис імпали. Вони так жорстко обрубують, старий синтаксис обрубують, підтримують тільки новий. Тобто раніше тут було досить багато всякої інформації додаткової, яку треба було обов'язково вказувати. Наприклад, primary ключ і так далі. В останніх версіях імпали вони це покращили. Частину оцих метаінформацій вони винесли в основний синтаксис, наприклад, primary ключ. Але частина залишилась обов'язковою. Це треба вказати, де живе мастер адреси, та, тобто можна через кому там вказати набір мастерів з їхніми репліками, і кількість реплік, яку ми, тобто ми на етапі створення таблиць, ми вказуємо кількість реплік, replication factor. Ще зараз про реплікацію трошки поговоримо. Є ще запитання по цьому, по партиціям? А по кластеру є, як ви розмір кластера поділяли і на чому підіймали?
Так, тобто є деякі рекомендації від Kudu, але я та, на жаль, не можу сказати. Тобто у нас environment на Ажурі. Це клаудний environment на Ажурі. І так. Тобто. А розмір кластера? Розмір кластера, тобто, ну, тобто в межах нода, там в межах 1 терабайта, якось так. По диску, по раму, там, ну, там теж рекомендація. Чим більше, тим краще. Ну, взагалі, Impala дуже багато пам'яті хоче. Там, тому що Impala дуже багато всього виконує в in-memory. Якщо є Impala, а Impala в нас є, тому що ми там прив'язуємо до дашбордів, репортів, які використовують Impala, то там, ну, вона хоче 128 гіга оперативки, тобто приблизно така конфігурація. Трошки поговоримо про реплікацію. Як вже говорив, значить, використовується master-slave або leader-follower. Ну і тут використовується так званий raft консенсус алгоритм. Не знаю, чи ви знаєте про консенсус алгоритми. Ну, насправді це така досить велика окрема тема, взагалі питання консенсусу. Та? Ну, консенсус – це узгодження, тобто коли є дистрибутивна система, та, і нам треба, щоб ноди між собою домовились або про якесь там значення, та, або, наприклад, коли в нас є master-slave, коли відвалився мастер, треба вибрати нового, ну, коли відвалився лідер, треба вибрати нового лідера. Та? Ну, на перший погляд це виглядає, можливо, не дуже складно, але насправді це дуже такий великий і складний топік, який є темою, ну, різних наукових досліджень. Та? Тобто, якщо є такий найбільш вживаний, популярний консенсус-алгоритм, називається Paxos, знаєте, чи ви чули? Він є ще з 70-х років, є дуже багато наукових праць, які доводять, що він є правильний, коректний. І Paxos використовується фактично в більшості систем дистрибутивних, тобто в тому числі Cassandra, Zookeeper має, ну, свою версію Paxos, тому що там Paxos він такий дуже там складний, великий, деякі моменти там якось оптимізовуються. І, ну, кажуть, що це новий консенсус-алгоритм, але він побудований на базі Paxos. А якщо вони між собою спілкуються, то наші мастер, просто щоб не дублювати метаінформацію? Ну, ні, дивіться, тут є одна тема мастер-сервера, це окремо. Це просто такий, типу, координація. Ну, щоб прив'язати, тобто там, не знаю, IP-адрес, ну, тобто це окремо, це про життя всього кластера. А ми говоримо просто вже от про самі дані, та, які нарізаються. Тобто самі дані, кожен кусок даних, та, він має, ну, тобто він реплікується, одна реплік вважається мастером, вона приймає в райти. І є інші репліки, це, ну, на рід працюють настільки. Тобто мастер в плані самих даних. Ну, окей, добре, я довго не буду говорити про консенсус алгоритм, а просто хотів сказати, що є такий raft, це, ну, порівняно з Paxos, який десь 70-х років. Raft – це новий алгоритм, його довели в 2014 році, там вийшли наукові публікації з підтвердженням, що він є правильний, коректний. І там, ну, просто, що він є новий, свіжий. І що вони кажуть, засновники Paxos, що він є набагато... Сорі, я заговорюсь. Ті люди, які придумали Raft і довели його, вони кажуть, що він є набагато простіший, ніж Paxos, тому його набагато простіше реалізувати, і, відповідно, схильність до помилок є меншою. Та, і ще коротке зауваження по консенсус-алгоритмам, що не потрібно недооцінювати цей топік, тому що він є насправді дуже складний. І деякі такі вендори, як MongoDB, наприклад, вони вирішили реалізувати якийсь свій алгоритм, та, і, ну, є дуже таких багато серйозних багів було пов'язано. Буквально відносно недавно фіксали. Ну, пофіксали одні дуже такі критичні баги, які пов'язані з втратою даних просто. Ну, це така цікава тема. Є такий взагалі Jepsen, якщо ви не чули, такий є,
така організація, яка драйвається одним дядьком. Називається Артур. Не пам'ятаю. Ну, кому цікаво дистрибутивні системи, раджу, така, ну, раджу подивитися. Є така система Jepsen, яка тестує дистрибутивні рішення, власне, от по питанням надійності оцього консенсусу, та, щоб дані не втрачалися в різних критичних ситуаціях. Та. Якщо відкриєте Jepsen, тобто там є дуже багато репортів по різним системам. І там дуже багато є і багів, і проблемних моментів. І там, ну, майже по всім дистрибутивним основним системам. Там по React, по Mongo, по Cassandra. Ну, так дуже цікаво взагалі. Та. Ну і те, що буквально недавно я побачив, що там хтось питався, коли буде Jepsen тест по Kudu. І тобто, там розробники відповіли, що... Ну, там в кінці я скажу, тобто там є, в Kudu дуже класно є відкритий Slack-канал, де сидять всі, ну, розробники. А тобі є якесь питання по Kudu, пишеш Slack-канал і, ну, майже завжди є відповідь. Так, вони сказали, що вони зараз в процесі налагодження оцього тесту по консенсусу. Ну, дивіться, давайте, взагалі питання консенсусу, я кажу, це можна окрему доповідь говорити дуже довго. Ну, так коротко про Raft, та, як вже згадувалося, є write-ahead log, та є так звані state-машини, які забезпечують, що, значить, те, що дані накочуються в порядку того, як вони записуються в write-ahead log. Та write-ahead log, він, ну, має таку по визначенню структуру, що дані завжди записуються в кінець та апендуються. І, відповідно, ці стейт-машини якби накочують ці зміни. Тобто, шлях приблизно такий. Тобто, коли поступляють якийсь новий апдейт на систему, він попадає, значить, в мастер, пишеться в лог, в write-ahead log на мастері, на лідері. Потім ці RPC-коли відсилаються цим фоловерам. Фоловери теж пишуть свій write-ahead log. І коли більшість фоловерів сказали, що вони, зараз договорю, що вони записали в write-ahead log, передається інформація назад, тоді вважається, що коміт може пройти, проходить. Завжди відбувається імплікація синхронної? Ну, це питання... Ні, ну це, ну це взагалі, ну це не зовсім синхрон. Ну так, ну це такий напів. Саме це працює синхронно, тобто допоки всі фоловери не вся дані апають зміни. Ну, це більшість фоловерів, але тільки в write-ahead log. Потім після того, ну це не обов'язково, ну, наприклад, на кожній ноді, крім write-ahead log, є, ну, є відповідно. Ну, по write-ahead log, так, за визначенням це більшість. Сказали, що вони записали в write-ahead log. Ну це, ну це забезпечення durability, інакше це... Ну, ну, є, ну, є невеликий, та, є невелике flexibility, далі там скажу. Ну, дивіться, тут є взагалі лінк. Ну, я, мабуть, зараз вже не буду переходити, тому що я вже і так дивлюся, що, можливо, в кінці, якщо буде час. Там є така досить цікава флешка, яка показує, як це, ну, наочно, як воно працює. Та, якщо буде бажання, буде час, то, можливо, можемо разом глянути. Думаю, що зараз тоді рухаємося далі. Та, ну, якраз про консистенці модель. Значить, на read і на write. Спочатку на read. Та? На read є дві консистенці, дозволяє Kudu. Це так зване читання по снапшоту і читання останнього. Та? Значить, по замовчуванню є режим read latest. Це... аналог read committed, та, в, ну, якщо ми говоримо про якусь транзакційну модель.
Значить, це дефолтний, і він забезпечує, тобто, ну, на момент звернення він показує тобі за тільки ті дані, які є закомічені. Так? Тобто, якщо ми знову ж таки говоримо про репетабіліті, тобто, ну, якщо ми запитаємо зараз, через якийсь момент часу, ну, можливо, вже закінчились якісь транзакції і вже повернеться інший результат. Якщо говорити про проблеми та дистрибутивні системи, хто знає, та, ну, насправді проблема консистенції, вона є дуже складна. Та? Тобто, і є дуже багато різних проблем з даними, та, з доступами до даних. Ну, набагато більше, ніж просто в однонодовій, звичайній, класичній реляційній базі даних. Та? Тобто, наприклад, є таке питання monotonic reads або read your writes. Та? Я не знаю, чи це цікаво, чи ні. Та, наприклад, ну, є consistency level, так званий, от, власне, другий consistency level його гарантує. Це read your writes. Тобто, коли ви щось записали, ну, не знаю, там, з веб-сторінки, та, додали якийсь коментар, рефрешнули сторінку, і read your writes, він забезпечує, що після рефрешу те, що ти записав, тобі повернеться. Та? Ну, насправді це не тривіально, тому що ти можеш записати одним шляхом, та, а потім, коли рефрешнути сторінку, клієнтом звернутися до іншої репліки, а туди ще не встигли зареплікуватись дані, може бути, що тобі не повернулися ці дані. Та? Тобто це насправді нетривіальна річ. Monotonic reads – це також така проблема, коли читаються дані в порядку їх запису. Та? Тобто, якщо ти, наприклад, спочатку зробив один запис, потім інший запис в інше місце. Monotonic read – це коли, ну, забезпечується, що якщо ти вже бачив другий запис, після рефрешу не може бути такого, що ти бачиш перший. Ну, це окей, це окрема тема. Але просто що хотів сказати, що от, власне, read snapshot, значить, це задекларовано, що він гарантує read your write consistency. Та? Тобто, або аналог в ACID – repeatable read. Та? Тобто, коли два рази звертаєшся до даних, отримуєш ті самі результати. Та? Тобто, взагалі є можливість провайднути якийсь таймстемп, якийсь на момент часу вибираються всі дані, які є закомічені на цей момент часу. Але там є така фішка, що сервер може бачити, що є якісь транзакції в якраз in progress, та, в процесі виконання. Тоді, значить, якщо є read at snapshot, то сервер, грубо кажучи, чекає, допоки ці транзакції закінчаться. Та? Ну, це, власне, гарантує, що якщо два рази з цим таймстемпом звернутися, та, можна заднім числом також, то ми отримуємо ті самі результати. Та. Але це не є дефолтний, та, тому що, ну, оскільки тут є додатковий оверхед на чекання транзакцій, які є в процесі, то, ну, це може бути трішки довше по перформансу. Окей. Є якісь питання більш-менш по тому? По консистенці? Ну, на write там є таке питання трошки складніше, тобто гарантується консистенці на рівні запису в одну, в один таблет, в одну партицію. Та? Але загалом, тобто, не гарантується external consistency. Ну, це так само, як і в HBase, наприклад. Та? Але є, знову ж таки, ну, тобто, якщо ми, наприклад, звертаємося до сервера, не знаю, з двох різних машин, та сервер не може знати, що ми звертаємося з двох різних машин. Ми можемо записати якусь одну річ з, там, не знаю, з, ну, там, з лептопа, одну з мобільного телефона, та, і ми можемо мати між собою, ну, неконсистент дані. Але, ну, в принципі, Kudu ще надає такий момент, що коли ми записуємо дані, ми можемо запитати таймстемп, який сервер прийняв цей запис, та, і взяти цей ніби токен, таймстемп, передати іншому клієнту і сказати: дивись, якщо ти хочеш бачити те, що от в мене, тоді от візьми оцей таймстемп
І тоді, ну, навряд ти будеш мати ті самі дані. Ну, приблизно так. Є такий механізм. Окей, ну і взагалі, якщо говорити про реплікацію, зараз в останньому Kudu 1.2 є обмеження, що максимальний replication factor є 7, і він не може бути парним числом. Якщо говорити про кап-теорему, то Kudu є CP. Там. Тобто availability може пропадати на момент, коли, наприклад, лідер стає недоступним, треба кілька секунд почекати. Та, ну, тобто на write може бути якісь моменти часу Kudu не available. Та, тому він вважається CP зі сторони кап-теореми. Окей, є питання по реплікації? Ну, це, ну, балансування між слоями, це, ну, в першу чергу за допомогою партиціонування, та, тобто задати максимально, ну, правильний підхід для партиціонування, щоб, ну, квері рівномірно розподілялись між партиціями, та? Це одна річ. Ну, і там, ну, інша річ, значить, як ще можна, ну, та, регулювати replication factor, та, чим більше реплік, тим більше паралельних може бути читань. Так, вирішення обов'язкових додаткових користування, які я міг би вказати, і відповідно, коли потапи таке завитання, і один там додаток, це є 12 інших слайдів, щоб він вибрав тоді слайд. Ну, так, вважається, що Kudu сервер це, ну, внутрішньо це робить. Та, тобто він балансує. Тобто це одна з задач також мастера – дивитися на навантаження між репліками, редіректа та реквести. Яке теж працює читати? Ну, це, ну, задекларовано, що воно працює. Я, ну, ми теж не можу сказати, як це на практиці, на жаль. Точно. Питання. А рід снапшот? Це все-таки меморі, чи це інциденти? Ну, це, ну, це вже внутрішні, ну, тобто рід, ну, взагалі рід, він має свій шлях, та, тобто дивиться, ну, тобто сервер має дивитися, ну, де живе ті дані, які потрібні, та, тобто це є комбінація, і в меморі дивиться, і на диск дивиться, і дивиться, чи є в дельті, та, тобто це такий трохи довгий шлях, який проходить, але він чекає, поки це все. Ну, це, ну, дивіться, ну, це вже внутрішня робота сервера, тобто ми, ну, це ми не можемо на це впливати. Тобто сервер задекларований, що робить це максимально оптимально і покращує, так? Зокрема, ну, взагалі, ну, от навіть оці консистенції, там снапшот, вони часто от в описах, там є такий документ по архітектурі Kudu, в описах пише, воно працює так. Потім є така зноска, типу, коментар, що зірочка. Ну, взагалі воно має так працювати, але ми є в стані бети, є відомий набір багів, ми над ними працюємо. Ну, треба сказати, що от, власне, під реліз 1.0 дуже багато всього пофіксали. І зараз, от, коли читаєш реліз-ноти, там в кожній новій версії вони говорять, що вони покращили там консистенці, ну, типу, закрили там стільки-то багів. Ну, тобто, що в процесі покращення. Так, рухаємося далі. Ну, applicability, ну, такий текстовий слайд. Де взагалі Kudu використовується? Тобто, ну, моє взагалі таке бачення, що це все-таки воно тяжіє ближче до, ну, до паркету, до аналітики. Та? Тобто, ну, в нас, наприклад, на нашому проєкті, коли вибирали цей сторідж, тобто думали про паркет, але бачили, що, тобто, апдейти нам потрібні будуть в будь-якому випадку, щоб не робити таких серій воркераундів з паркетом.
Ну, з паркетом теж можна робити воркараунди, та? Тобто можна ділити таблиці на партиції, потім, відповідно, якщо треба проапдейтити, ремувати якусь, ну, треба перестворювати цю партицію, перезаливати. Ну, тобто, звичайно, що завжди можна, але ну, питання, навіщо це робити, якщо можна використати якийсь такий engine, який вже by design підтримує, та? Апдейти. Та, ну, як вони взагалі говорять Kudu, наприклад, такі time series аплікейшени, коли в нас є такий постійний потік даних, і хочеться бачити і останні дані, і мати можливість все-таки бачити історичну перспективу. Та, тобто, це така якраз цей happy medium, він все-таки ну, працює в Kudu. Та? Тобто, це такі основні сценарії використання, ну, тобто там для якісь предиктів, моделі і так далі. Окей? Та, ну, трішки поговоримо про якісь стадії нашого проєкту. Ну, знову ж таки, як я казав, на жаль, це проєкт в стані активного девелопменту, хоча Cloudera вже включила це. Ну, коли вони додали до дистрибутиву, вони почали маркетинг. Ну, це маркетинг працює, так? Тобто запускали, що вже от стільки-то в нас є клієнтів, які успішно використовують Kudu. Тобто на тій сторінці, де перелічені клієнти Kudu, які успішно його використовують, є компанія SoftServe. Це, власне, мій проєкт. Так? Тобто, ну, доволі успішно, так? Ну, але ну, це маркетинг. Так? Ну, так. В двох словах, це консалтингова взагалі-то компанія з тих Big Four, якщо ви чули. Ці, знаєте, є, як називається, Ernst & Young, ну і там 4 Deloitte і ще дві. Кожна з яких має там по 100 тисяч працівників, ну такі великі гіганти. От одна з цих компаній, яка, значить, точніше, їхня така гілка, яка займається аналітикою для... Ну, це самі аналітики, які, значить, працюють з тими з фармацевтичними компаніями, лікарствами, перевіряючи продажі лікарств, відповідають програмам там державним, різним там. Для, там, не знаю, самих бідних, для там цих, які... там в цьому в В'єтнамі воювали. Ну, от такі аналітики, які аналізують дуже багато даних, і вони будують таку платформу велику, на якій є серія сервіс таких аплікацій для роботи, для різного роду, значить, аналізу роботи з даними клієнтів. І потім, значить, аналітичне рішення об'єднує дані з різних підсистем. І будує таку досить гнучку систему дашбордів і репортів, та, де в реал-таймі можуть як самі аналітики подивитися, значить, стан, над чим вони працюють, так і клієнти. А клієнти – це великі фармацевтичні компанії, типу, ну, гіганти. Типу, ну, ладно, це американські в основному бренди, зараз не мало кому що говорять, але… І це така побудова платформи, Big Data платформи, тобто вони збираються це використовувати всій компанії великій, та, тобто, де потенційно дуже багато даних може бути. Та. Взагалі, ну, тут, там був більше такий approach, більше такий challenge по як зробити ефективний ETL. Там ми робили, тобто, там різні ресерчі, як це зробити краще. Так, коротко можу розказати. Тобто, ну, на вході є Kafka. Та? Тобто, домовилися з всіма аплікаціями, з яких витягуються дані, що вони логують всі зміни про свої дані в Kafka. Та? Тобто, далі є такий, значить, вибраний solution, щоб вичитувати з Kafka і класти дані. Тобто, аналітичний Data Warehouse – це є Kudu. Код, який це робить, ну, це є питонівський, та як і більшість аплікацій. То був зроблений такий невеликий R&D project, як це зробити краще з Kafka, витягнути там, тобто вирішили використовувати така платформа Confluent, це така надбудова над Kafka.
яка дає додаткові фічі, наприклад, інфорсення, можна ну, зробити такий реєстр схеми вхідних даних і домовитися, що ці вхідні дані будуть в форматі Avro. Та, і тоді ну, це такий додатковий менеджмент, власне, контроль даних на вхід. Та? Тобто через Avro можна контролювати, чи дані в правильному форматі приходять. І досить там зручно працювати з тим, коли змінюються схеми, та, зміною схем. Ну, це такий хай-левел підхід був вибраний, тобто був зроблено вибір, значить, це по реалізації самого Stream ETL Engine, був вибір зробити, реалізувати свій Stream ETL Engine, який, значить, пайплайн-архітектуру використовує, тобто є набір процесінг-нодів, фільтр, так званий фільтр in pipes, та, тобто дані мігрують з одної процесінг ноду на іншу. Просто тут була така ідея, щоб зробити цей ETL процес configuration driven, та, тобто ідея така ну, оптимістична, що задається нова конфігурація і все. Та, і engine автоматично підтягує дані з кавки, відповідно до конфігурації проводить ряд трансформацій і кладе в CUDU. Та, тобто ряд трансформацій, тобто зараз ну, значить, в процесі реалізації, тобто там slowly changing dimensions, лукапи для фактів, тобто є такий додатковий кеш-менеджер, який підтягує всі dimension дані з Data Warehouse для ефективного процесингу. Ну окей, я так дуже багато не говорив, тому що є питання по тому? Є питання. А чи на етапі дизайну розглядали шляхи Apache Spark? Так, розглядали Spark, розглядали Kafka Streams, до речі. Spark, ну, оскільки та, ну, фактично дані з Kafka підтягуються ну, щитується по меседжу в реал-таймі, та? Тобто Spark все-таки по замовчуванню, там, поправте, якщо я не правий, все-таки на мікробатчинг орієнтований, та? Тобто там створюються ті RDD, які, як маленькі батч. Та? Якщо ми по рядкам це процесимо, то це ну, не завжди ефективно. Функціональні вимоги великі, то процесинг повинен відбувати за стільки там. Так, це хороше питання. Я, на жаль, не включив цю інформацію. Були функціональні вимоги, але ну, вони такі досить розмиті, тому що зараз це використовує, ну, найближчі там релізи, це планується використовуватися для відносно невеликої кількості даних, але планується, тобто, нарощувати скалабіліті дуже сильно. Тому, тобто, там більше така вимоги були зробити цей solution такий, щоб його можна було скейлити ефективно. Та? Але конкретних цифр такі дуже вони розмиті. А скейлити на write? На pipeline? Так. А спарком ну, ми можемо... Ну, взагалі... Так, так. Та. Ну, взагалі, ні, ну, скейлити на... Ну, ну, на read і на write, скажімо так. Угу. Якщо ви зараз приймали рішення, виходячи всю серію з коду і так далі, чи сильно би знову зупинилися на коду? Ну, я думаю, що там мені подобається поки. Робив, значить, для себе в процесі реалізації невеличкий бенчмарк по типу ключів. Та? Було таке питання. В всіх сорсових системах використовуються ключі як UUID. Там стрінгові ключі – це така відома поширена практика, яка доволі зручна, але це така болюча тема для багатьох серверів баз даних. Та? Тому що ну, стрінгові UUID-шки, вони зазвичай неефективні. Та? Ну і питання було, ну, взагалі по значить, канонам Data Warehouse треба завжди створювати сурогатні ключові, ці, сурогатні числові ключі. Та? Але ну, створення сурогатних ключів ну, не завжди є тривіальна задача, да? Тому що ну, не всі енджини підтворюють, ну, ці, підтримують автоінкремент та, і так далі, та, внутрішні механізми, секвенси. Ну, CUDU, звісно, їх не підтримує, так як нормальна дистрибутивна система, та? Тому що секвенси зазвичай ну, такі
прості класичні реляційні бази даних використовують. Тому, щоб створити сурогатний числовий ключ, правильний, це додаткові, скажімо, ну, комплекситі в реалізації. Та, відповідно, ну, все-таки, ну, я робив таке невеличке дослідження, ну, як воно впливає на перформанс, на диск і так далі. Ну, в основному для перформанс. Ну, тут таке невеличке дослідження, тобто було два діменшени. Один діменшен 1000 рядочків, другий 50 тисяч. І дві факт-таблички. Одна з мільйоном рекордів, друга з 100 мільйонів рекордів. І ми бачимо те, що тут, значить, є розмір факт-таблички, та? 1 із 100. І от є діменшени, running time, значить, коли в діменшені використовується числовий ключ і коли використовується стрінговий, та, UUID. Ну і тут результати, та, це остання колонка, це, ну, різниця, в скільки раз числовий ключ кращий. Та? Ну, взагалі, ясно, цей такий тест не претендує на дуже вичерпність, але ми бачимо, що майже до двох разів, та, от в деяких квері, тут різні квері я запускав, деякі квері, отут бачимо 1,8, та, тобто тут складніша квері, яка ранилась 9 секунд, на стрінгових ключах ранилась 16 секунд. Та? Тобто, насправді, різниця досить велика. Завжди все-таки ефективніше працювати з числами, ніж, ну, це логічно, да? Ніж з текстом. Тому в нашому проєкті було все-таки рішення додати цю комплексіті, яка генерує сурогатні ключі. Ну, це використовується Zookeeper як місце, яке координує цю річ. Ну, скажімо, це був кастомний код, як на Zookeeper є секвенс-генератор з використанням Zookeeper. Які розміри числа використовують? Числовий інтеджер, 4 байти. Ну, зазвичай це окей, тому що діменшини, вони не є великі таблиці там. Банально, він компактніше. 4 байти – це інтеджер. Та, ну, ні-ні, ну, звичайно, що різниця в багатьох різних речах. Ясно, що ну, футпринт на диску та інтеджер менше займає, ніж стрінг, та, тобто менше дискових операцій, ну, ну або в пам'яті теж. Угу. Це числові чули особливо, наприклад, якийсь там біт відповідає за номер машини, так чи як. Ні, ну, саме, ну, алгоритм цих генерацій сурогатних ключів виглядав приблизно так. Тобто на Zookeeper, на Zookeeper зберігається, наприклад, останній використаний рейндж. Наприклад, в мене є таблиця, не знаю, там, продуктів, та, dimension продуктів. Мені треба згенерувати. Я на Zookeeper тримаю, ну, цей ноду, що продукти, останній використаний рейндж на Zookeeper, там є там до, не знаю, там, до тисячі. Та тоді, коли я створюю новий, хочу створити ряд нових сурогатних ключів, я кажу Zookeeper'у, Zookeeper, скажи мені, який був останній використаний рейндж? Він каже, там, до тисячі. Я кажу, Zookeeper, ну, оцей мій процесінг нода, там, в моєму ETL-і. Я кажу йому, Zookeeper, я тоді бронюю наступний рейндж від тисячі до двох тисяч. Zookeeper сказав мені, окей. Я тоді, значить, в мене є, моя процесінг нода знає, що я можу тоді собі зайняти оцей рейндж від 1000 до 2000, і там, ну, оскільки є стрім, я вже не звертаюся до Zookeeper за кожним новим сурогатним ключом, а тільки доки в мене не вичерпаються мої ключі до 2000, тоді я кажу, окей, Zookeeper, в мене вже вичерпалося, який новий рейндж? Ну, так приблизно працює. Окей? Окей, тоді там підходимо до завершення. Болючі місця, часті релізи з багатьма змінами. Є деяке обмеження по типам даних, наприклад, не підтримується нумерік, такий тип даних, наприклад, для грошей зберігання. Та? Тобто є флот чи дабл, та? Але, ну, там гроші не можна зберігати. Та? Тому, наприклад, є деякі воркараунди. Гроші множилися на 100, доцентів зберігалися як інтеджери, да, в Kudu. І по типам даним проблема немає таймстемпів. Таймстемпи – це теж та, не дуже зручно. І, хоча зараз додали так звані юніксові таймстемпи, але
ще донедавна вони імпалою не підтримувались. Тому все-таки теж такий воркараунд, що треба перетворювати в таймстемпи в якісь інтеджери, а потім їх назад перетворювати. Тоді таймсеріс теж звичайно. Ну, окей, можна сказати, що юніксовий таймстемп, кількість секунд з 70-го року. Ну, тобто так. Ну, немає секвенсів, то що я казав, що треба кастомну реалізацію. Ну, це зрештою логічно, та в дистрибутивних системах майже ніде немає секвенсів. Ну, констрейнти є тільки по праймарі ключу, та більше ніяких констрейнтів немає. Ну, відсутність транзакцій, як в класичному розумінні цього слова, ну, це також, в принципі, для багатьох аналітичних системах це окей, хоча деколи виникають потреби їх використовувати. По лімітейшенах, значить, не рекомендовано більше як 50 колонок, не можна апдейтити праймарі ключі. І там деякі обмеження по роботі з партиціями. Ну, з практичного досвіду, це, скажімо, доволі очевидна та рекомендація до Data Warehouse, пов'язана з, значить, дані, значить, з класикою жанру. Та? Це класика жанру. Тобто дані, значить, варто зберігати в стар-схемі, в якій є велика факт-таблиця і маленькі dimension-таблиці. Це має бути такий goal для самої моделі. А це таким чином вона дозволяє ефективно зберігати дані раз і ефективно їх кверити, тобто посилати запит. Ну і тут є рекомендації по реплікейшену, тобто dimension, ми стараємося реплікувати якомога більше, більшу кількість реплік. Ну, взагалі, в мене попередня версія презентації було вказано, що рекомендується, і це інженери самого Kudu мені говорили, так? Dimension можна реплікувати на всі ноди. Так, тоді, коли в нас буде join фактів з dimension-ами, завжди вони будуть, ну, locality буде працювати, та завжди на конкретному ноді, не буде internode communication. Тобто я раніше говорив, що треба реплікувати dimension-и на всі ноди. І тоді, коли ми join-им факти з dimension-ами, тоді, ну, це буде ефективно, та? Але починаючи з версії 1.2, Kudu ввів limitation factor на реплікацію 7. Та? Тому більше ніж 7 зараз реплікувати не можна, 7 реплік. Ну, окей, тобто тоді залишається рекомендація, ну, створювати якомога більше dimension-ів. Бажано стільки, скільки є нод в нашому кластері, але, ну, не більше ніж 7. Та? А рекомендація ще до фактів, що розрізати їх на таку кількість партицій, скільки є ядер в нашому кластері. Окей? Тобто це, ну, щоб забезпечити паралельне читання з різних партицій. Ну, та, ще коротко, що не є Kudu. Тобто не дає SQL інтерфейсу як такого, тобто треба працювати через Impala або Spark SQL. Має свій Storage, не використовує HDFS, ну, на відміну від паркету. Тому що паркет використовується, тобто там надійність забезпечується HDFS-ом. В Kudu надійність, реплікування і так далі забезпечується Raft консенсус алгоритмом. Там своя є реплікація, підхід до реплікації, відповідно HDFS не використовується. Та? Ну і звичайно, що це не є заміна до якихось існуючих сторіджів, тому що кожен сторідж має свої плюси і мінуси, які треба розуміти. Та? Та, ну і такі короткі дуже порівняння ще з Kudu з MPP Data Warehouse, ну, типу вертики, та розподіленими Data Warehouse. Значить, ну, так, загалом кажучи, та так узагальнюючи, Kudu дозволяє деяких, ну, чи в багатьох випадках швидкі стрімінг-інсерти. Ну, і є хороша інтеграція з Hadoop, зокрема з Impala.
з Hadoop інфраструктурою. Але є деякі недоліки, зокрема, дотепер не реалізований інсертання бачами, та, тобто все одно інсерт вони є порядковий, та, тобто кожен рядок вставляється як окремо. Ну, тобто в циклі треба, грубо кажучи, якщо у нас є якісь беч даних, треба в циклі прочитати їх і по одному вставити. Ну і там відсутність транзакцій в класичному розумінні цього слова. Ну там, це фактично все. По ресурсам є, звичайно, Kudu Apache.org. Зараз вже, ну, та, буквально вже з'явився повний офіційний підтримка Cloudera, вона включила в її дистрибутив. Архітектура описана є в white paper, такі детально по всім деталям енджіна. Ну, і як я вже казав, дуже крутий Slack-канал. Тобто, ну, вони реально запустили його для того, щоб дійсно підтримувати інженерів, які застосовують Kudu. Я вже, та, я, наприклад, коли я почав ставити там багато там питань в каналі офіційному, там їхній головний архітектор мені там написав в приват, запитав, хто я, що, який там use case і так далі. Так приємно. Можна питання, наскільки вона дійсно ефективна, наскільки ефективно, там боїться багато конкурентних колег. Так, ну як я вже казав, бенчмарку немає. Є, ну, є різні офіційні бенчмарки маркетингові. Та? Ну як маркетингові? Типу, які часто працюють як маркетинг. Але я в них не вірю, тому що ну, кожен вендор робить якийсь свій бенчмарк, який показує, що його енджін найкращий. Та? Ну, є порівняння, наприклад, з паркетом, і ну, вони майже ідентичні по продуктивності, по TPC-H, та, є такий відомий. Та? Тобто я бачив TPC-H порівняння з паркетом, і вони майже, ну, майже однакові, деякі квері швидше. Паркет плюс Імпала, та-та, з Імпалою. Майже однакові, йдуть деякі квері швидше, деякі повільніше. Ну це все, так, я не знаю, чи є ще якісь ще квещини, може.